Будівництво качиної ферми у Козелецькому районі поки що заморозили. Про це повідомили на щотижневому брифінгу в облдержадміністрації представники Департаменту агропромислового розвитку. Та ж сама доля спіткала і китайський інвестиційний проект у Корюківці. Із створення сучасного агрокомплексу із залученням 58 мільйонів доларів, про який так багато говорили. Наразі обидва проекти тимчасово заморожені. Причина інвестицій йшли за кордоном і обмежені. Ну, говорили з Германії. Там же ще хто з Кіровограду. Але там з фірма Кіровград був вже народний депутат. Вже не народний. Так. Також нещодавно призначений директор Департаменту агропромислового розвитку Сергій Хоботня повідомив журналістам про підсумки роботи аграрного сектору області. Сільськогосподарські підприємства регіону продовжують збирання зернових культур. За словами директора департаменту, вже обмолочено 81% прогнозованих площ. Вже третій рік Чернівська область вийшла на показники вирожайності більше трьох мільйонів тонн зерна. І в цьому році, я думаю, переконаний, що ми також зберемо більше 3 мільйонів тонн зерна. Область посідає друге місце в країні з вирощування озимого жита. Попри несприятливі погодні умови, в області вже посіяно 98% прогнозованого обсягу. За урожайністю картоплі Чернігівщина наразі серед лідерів. Вона складає 187 центнерів з гектару.